Міг і не дійти додому. Восьмилітній Нікіта того дня вийшов зі спортивного клубу, де відвідує секцію самбо. Не ступив і кількох метрів, як дорогу йому перегородив чоловік із ножем. Він почав погрожувати школяреві фізичною розправою. Третьокласник кинувся тікати у бік рідної школи, яка неподалік. І казав мені стояти на місці, а то вб'ю. Я почав бігти, і він кидався ножем, аніж мені через руку тако перелетів, і я сховався біля паркану і підглянув, а він підняв ніж і підійшов до паркана і мене не побачив і пішов далі. Уже вдома переляканий хлопчина жахливу історію розповів матері. Жінка одразу зателефонувала за номером 102. Однак правоохоронці на виклик не відреагували. Натомість порадили. Ви підійдіть до того вчителя сам, бо хай попросить своїх пацанів, щоб у цих районівських неадекватних поганяли його хлопці. Вони не приїхали, сама міліція на наш виклик не приїхала ні за адресу, нікуди. Вони записали, де що сталося, але не було нічого. Сказали, завтра або післязавтра підіть, або в понеділок напишіть заяву частковому. З даного приводу працівниками Івано-Франківського міського відділу було здійснено перевірку підоблікового елементу осіб, схожих за описом, наданих учнем. Спільно працівниками патрульної служби, дільничними інспекторами, слідчими проводяться оперативні заходи по встановленню даної особи, місця її проживання. Наступного дня мати з дитиною звернулася до дільничного інспектора, написала письмову заяву і зазначила – нападник кілька разів дебоширив на території школи, де навчається її син, адже хлопчина впізнав зловмисника. У навчальному закладі підтверджують, чоловік, якого описав малий, дійсно неодноразово лякав школярів на вулиці під час уроків фізкультури. У цьому зізналися і учителі, щоправда, не на камеру. Охоронець школи особисто мав справу, як сам каже, із неадекватним чоловіком. І він приходить сюди вже, я кажу, 10-й рік, а може і більше, отако час від часу десь колись. Розумієте? Навіть ті, хто працюють в міліції, що тут вчилися, знають. Бо вони самі вчилися, і він до них теж приходить. Він на лінійку може прийти на урок фізкультури. Він нічого не соображає, з ним говориш, він тебе не розуміє. Не розуміє? Ні, розуміє десь на 10-й раз. За словами Олега, про напад на Нікіту довідався саме від дільничного міліціонера. Однак про інцидент, що стався поблизу школи, дирекцію не повідомив. Там здивовані, кажуть, якби знали, одразу б відреагували. У нас не були такі випадки, що людина психічно хвора була на території. Ми викликали і міліцію, викликали спеціальну бригаду, яка приїжджала. Ну, але через деякий час ця людина знову з'являлася на території. Він буває, що доганяє дітей, наприклад, він хоче щось показати. Ну, у нього може брак спілкування. Але буває, ми ж не знаємо, яка в нього там психіка, розумієте, що ж він переслідує. Ну, звичайно, це небезпека. Подальшому, якщо нас наступні навчальні заклади не будуть повідомляти про такі події більш серйознішого характеру, то це може призвести до трагічного випадку. Наразі правоохоронці посилили патрулювання у мікрорайоні, де трапився напад на неповнолітню дитину. Інших подробиць міліція поки не озвучує, посилаючись на слідство. Оксана Дудій, Мар'ян Николюк. Новини на Вежі.